Модні туфлі на підборах, вони змінили на солдатські черевики та поїхали на передову. Безстрашні дівчата із модельною зовнішністю стали відомими завдяки інтернету та, як це не дивно, російській пропаганді. Хоча ці українки із Києва, Дніпропетровська та Криму стали волонтерами ще на Майдані. Згодом допомагали біженцям із Криму і от тепер регулярно їздять в гарячі точки Сходу. Заради вітчизни готові і самі в бій. Про життя-буття підрозділу справжніх красунь розпитувала Ольга Сас. Тепер їх називають моделями-карателями, хунтівською експрес-доставкою і власницями рабів. Усе почалося ось цієї фотографії. Так віджартувалися українці на брехливий сюжет російського ТБ, начебто у нас роздають рабів. Ось цей сертифікат, який, в принципі, був на рабів. Це ми приходили з Маріною до медичної допомоги, допомоги саме першої. Перша медична допомога. І ось так ось його перекрутили про те, що це сертифікат на рабів. Ні, з рабами це, звісно, історія жорстка. Я не знаю, хто зробив цей калаш. Ну, в общем, кілька днів це все продовжується з цими рабами. Ну, все в шутливій формі достатньо. Воно дало якусь встряску, підняло немножко настроєння, тому що на самом деле тяжело все це. Вспомнить, как оно было до, очень сложно. До была работа, были друзья, с которыми ты мог видеться тогда, когда хотел. До было свободное время. Я не могла такого представить, ни вообще даже примерно. У меня были другие заботы, то есть купить себе новые сапоги Гуччи. Те, що я носила раніше і зараз ніколи не вдягаю. Мені навіть на підборах не те, що незручно. Я, мабуть, вже не вмію на них ходити. А ці берці, вони такі бойові, в них дуже комфортно, я взагалі не парюся, куди я ступаю. Почавши боротьбу у Києві, вони збирають гуманітарку для солдатів. Дівчата продовжили це й на Сході. Скільки разів були там, на передовій, уже й лід втратили. От насправді моя мама сьогодні в вашому інтерв'ю дізнається, що я взагалі була, в принципі, в АТО. Мне больно слышать, даже когда я стою на кассе в магазине, когда люди обсуждают там какие-то насущные проблемы, типа покупки, там, какие бы купить диски на машину новые, там еще что-то. А там парням нужны просто приборы ночного видения, потому что это их глаза. Когда ты возвращаешься в Киев, у тебя ну, происходит какое-то, ты должен привыкнуть, акклиматизация к тому, что здесь все тихо и спокойно, а на самом деле все не так. Есть абсолютно другой мир, который ты должен постоянно помнить. Прямо сильно экстремальных не было. Только когда вот приезжали, где-то был обстрел, то есть нужно было там сидеть или в окопе. Да, то есть это уже не экстремальная ситуация. Они мне говорят, вот видишь эту ямку? Я да. Ну, не дашь, как купюра. Такие, вот далеко от него не отходи, потому что если услышишь слово «грады», то тебя будет ровно 4 секунды до нее добежать. Я поняла, хожу вокруг ямки. Я там могла ходить там по клубам собі, чимось там займатися далі, да? Їм приємно, що не полишається, і у них від того є якийсь стимул. Звуки різні стрільби, да? Тобто ми вже там відрізняємо, коли АК, там, коли це, а тут якийсь такий звук, мені стало цікаво. Тобто, ну, ти лежиш вже, ти не боїшся, а просто, ну, цікаво, що це за звуки. Коли, ну, боєць прийшов, я говорю, а що вот за звук такий там, та-та-та-та, починаємо описувати. Говорить, це, по-моєму, це РГД, да? Та часто бійці радіють саме таким банальним і наївним запитанням, жіночим запитанням, яких там не вистачає. Нах, постійно кличуть заміж. Даже вот сейчас переписывалась опять же там по поводу помощи с одним бойцом, а он увидел, говорит: "Ой, вы такая красивая", говорит, что, знаете, я не нанял никакой гуманитарки, даже если вы просто приедете, уже спасибо. Там дівчини дарують, в принципі, квіти, да, чи якісь іграшки, а мені хлопці дарують якісь там гіль забіт. Від пуль якісь там от шеврони сепаратистів. Цим хлопцям вони зараз віддали увесь свій час, перекреслили усе, що було раніше, але ні на мить не думають цю справу полишити. Ну, я на манікюрочки хочу, но бросить все я просто не могу. Как это? Даже когда хочется отдохнуть, взять себе несколько выходных дней, ты думаешь, так, у меня столько там дел в штабе, а ребята там где-нибудь на передовой не могут взять себе выходной. Возможно, они тоже хотят куда-то, не скажу, что на манікюр. Если я уже что-то начала, да, то есть это началось все с Майдана, то я буду до конца, как говорится, в этом участвовать. Далі перемоги, поки нічого нема. Тобто є ціль перемога, а далі якісь будувати свої плани, поки нема. Ольга Сас, Сергій Коваль, телеканал Інтер.